Сьогодні на Ставищенщину вдруге завітав відомий, сучасний, молодий український письменник Сашко Дерманський. Привітаємо його. Книги Олександра Дерманського неодноразово були відзначені найпрестижнішими літературними преміями і рейтингами. Серед них «Коронація слова», «Книга року», «Золотий лелека», а 2021 року від України Олександр Дерманський був номінований на меморіальну премію «Астрід Лінгрен». Творчість Олександра Дерманського вивчається у рамках програми з літературного читання ЗНО України. Самі твори це порівняння, напевно, Сашко Дерманський буде в нас, як Шевченко. Творам Сашка Дерманського властиві яскраві колоритні герої, карколомні пригоди, легкий, зрозумілий гумор, актуальність проблематики і соковита, смачна мова. Ідемо, ми прийшли до вас. Я піду до річки, упіймаю жабку і ледь-ледь потисну її мокру лапку. Не пручайся, жабку, не спіши лякатись, хоч я з тобою просто привітати. Латочка на лапці, мій татко вчора песика приніс. Латочка на лапці, мій татко вчора песика приніс. Прямо в шапці у нього трошки мокрий ніс. І латочка на лапці, він підкріпився молочко, погриз бабусі капці, такий кумедний хвіст гачком. І латочка на лапці. За пів секунди облизав носи мені і бабці, нам свій характер показав. І латочку на лапці. Я Козміщі вранці лани, йшли походом по сметану, у шеренги фікувались та довкола прислухались, чи ніде не шарудить, не нявчить і не мучить, бо була сметана та прямо в місті у кота. Про голодного Єті. На одній планеті жив голодний Єті. Це така людина, тільки снігова. На сніданок Єті їв лише котлети і лише ячмінем квасом запивав. Що ви знали, наша киця справжня інопланетиця. Очі в неї геть зелень, вуса в неї як антени, не по-нашому моркоче і мише ловить не хоче. Бедрики, усміхнулась літочко, народилась квіточка, квіточка ромашка, її цілує сонечко. Два маленькі бедрики в червоненьких светриках сіли на травинку і росу теплесеньку п'ють собі тихесенько через соломинку. За старим парканом недалеко від городу лежить купа трухлявого гілля. У цій купі живе великий мрійник і фантазер Вуж Онисько. Зліва від купи проживає мишка Еврідіка. А праворуч проживає жабка Одарочка. Поряд Нірка, веселого хробачка і музиканта Кузі. А на кущі картоплі поселився
оселився сусід, що раніше проживав в Америці. Колорадський жук Джек. Живуть вони дружно, допомагають один одному. І от одного разу прилетіла на їхній город сорока білобока і вручила бужуниську великого і яскравого листа. Онисько, швидше відкривай. Давай швидше, глянемо, що ж воно таке? Ось цей лист, читаєш, не чолись. Пахне бузиною. Це від бабусі лист, бо вона завжди з бузини чорнило робить. Та хтось буде читати цього листа. Чому його назад до конверта запхаємо? Тут почерк не розбірний. Доброго дня, мій маленький Ончику. Що вона мала на увазі? Ми читаємо листа якогось малого Ончика. Читай далі. Це мені лист адресовано, бо бабуся в дитинстві називала мене Ончиком. Давно я тебе не бачила. Ти вже підріс, мабуть, трішки. Частенько згадую, як я гойдала тебе в колишці, а ти все дрімав. Він і тепер мастак поспати. Не перебивай, бо зараз сам читатимеш. Мовчу, читай далі. От було б добре, якби ти, мій любий Ончику, завітав до мене в гості разом з товаришами. З товаришами це добре. Та замовкни дуже нарешті. Подихали б свіжим лісовим повітрям, бо хіба ж у селі то повітря ті трактори гудуть, димлять, світу білого не видно. Та я вже старенька, може б мені щось допомогли по господарству. Отож, чекатиму з нетерпінням. Сподіваюся, ти пам'ятаєш дорогу до лісу, якому може вже недовго. На цьому місці чимала пляма, декілька слів розмита, а далі таке: цілую в тімечку, твоя бабуся. Мені цікаво, чи не сорока б вона мочила листа? Не сорока, мені здається, чи це сама бабуся його намочила. Чого б це бабусі мочити листа? Мабуть, вона плакала. Плакала, але чому? Мабуть, щось не гаразд у лісі. Щоб там не було, а я пушу привітати бабусю. Хто зі мною? Я! Отож одного разу, впоравшись з усіма справами на городі, друзі почали збиратися в дорогу. Взяли харчі, спакували одяг і ще чимало речів, які б їм знадобилися у подорожі. Дорога не близька. Спочатку плекти рікою, потім перейти через луги, а там вже й ліс не за горами. А на чому ж ми попливемо? Давайте побудуємо фліт. Ну і що ж, тоді до роботи. І попливли наші друзі на зустріч новим і цікавим пригодам. І зараз, шановні друзі, ми запрошуємо до слова нашого довгоочікуваного гостя Сашка Дерманського. Будь ласка. Чому довгоочікуваного? Тому що наша зустріч дещо в часі переносилась із-за причин, які всі відомі. Тю, сказав їжачок. Зазай колючий буття і звички людяків. На грані міфів і правди науковий трактат. Вступне слово. Що ми знаємо про людяків? Справедливо зауважити, що нічого. Точніше, майже нічого.
Більшість із того, що нам відомо про цих загадкових істот, звичайнісінькі вигадки, міфи і даруйте фейки. Чого тільки не базікає наш почасти темний і дрімучий лісовий народ про цих представників позалісової фауни. Автор цієї скромної і обережної спроби дослідження чув так багато несусвітніх дурниць про людяків, що з'ява цього трактату була такою ж неминучою, як осінній падолист або ранкова роса на траві. Ця наукова праця, сподіваюсь, хоч трохи розвіє туманне знання, спростує безглузді вимисли й дозволить хоча б крихітною мірою зрозуміти суть, природу, етіологію поведінки та звичаїв людяків. Основним методом дослідження, на якому базуються всі подальші наукові висновки, викладені в даному трактаті, служить метод спостереження. Предметом дослідження обрано родину людяків, що складається з двох дорослих і двох маленьких особин. Спостереження ведеться безпосередньо автором трактату, вашим покірним слугою Зизанієм Колючим, з-під яблуні в саду, що прилягає до помешкання піддослідних. Метод спостереження є комплексним і поєднує візуальний, тобто зоровий, аудіальний, слуховий та інші відомі науці, доступні досліднику способи. Без сумніву, дослідження людяків було б ефективнішим, якби відбувалося в лабораторних. Але з певних міркувань, насамперед морально-етичних, вивчати їх було вирішено виключно в їхньому природному середовищі. Тим більше, що якби автор цієї наукової праці впіймав і притягнув додому живого людяка, ба навіть і мертвого, чутливе серце пані Євги Колючої могло б повестися непередбачувано. А цього ні авторові, ні, сподіваюсь, уважному і вдячному читачеві дуже б не хотілося. Добрий день! Щойно ви почули шматочок історії, яку ще мало хто чув. І повністю майже ніхто не читав. Шматочки я вже десь читав кілька разів. Тож ця книжка готується зараз до друку, ілюструється. Тю, сказав їжачок. І це був, от, власне, початок цієї книжки. І початок являє собою вступне слово наукового трактату, писаного Зизанієм Колючим, це татко нашого головного героя, їжачка Тю. А що було далі, які пригоди там спіткали Тю та його друзів, в нього буде ціла дружбанда, яка складається з Михася Ведмедика. І, звісно ж, має бути в кожній справжній гарній компанії, окрім їжачка хлопчика, ведмедика хлопчика, ще якась, мабуть, дівчинка, нею буде білочка, лампочка. От. Так, це про те, що чекати незабаром, сподіваюсь, ця книжечка з'явиться на світ. А взагалі, дякую, що ви прийшли, радий всіх бачити. Радий, що вас багато, що вам хочеться читати, спілкуватися. Я дуже скучив за такими зустрічами. От, я не буду говорити про те, чому зараз дуже цінні будь-які зустрічі, спілкування. Ми всі все розуміємо, так? Добре, що ми можемо зараз тут бути всі разом і читати, і спілкуватися, і гратися. Хай так буде. Хай так буде скрізь, по всій Україні, якомога швидше, щоб ми
поверталися до мирного, щасливого життя. Я вже бачу питання, так? Ну, щось я тут бурмочу. Давайте питання. Так, я буду говорити про те, що вам справді цікаво. А які книжки ви радите нам прочитати? Я раджу вам прочитати всі книжки, які вам сподобаються. Якщо говорити про мої власні книжки, ти про мої питаєш чи взагалі про книжки? Про ваші. Про мої. Тут треба зважати на кілька речей. На ваш вік, на ваші смаки. От про смаки кожного складно здогадатися, але я впевнений, що всі люблять цікаві книжки, так? Вони можуть бути про різне, але вони обов'язково мають бути цікаві. Нудних книжок не повинно бути взагалі в природі, так? Нам не потрібні нудні книжки, нам потрібні цікаві історії з класними пригодами, бажано, щоб вони були веселі. Я сподіваюся, що мої книжки такі, тому я, в принципі, раджу вам, знову ж таки, обирати для себе якусь, яка вам подобається, а всі вони по-своєму чимось захоплюють. Просто я прочитав Мері, то мої думки про вас спохмурніли. Мері тобі, як то кажуть, не зайшла. Що не сподобалось? Давай, одразу кажи. Що не так з Мері? Там, де викручені слова. Слова викручені. Ай-яй-яй-яй-яй. І Мері повністю заплутаний. Тим весь цей там спалахнув і все таке. Отак. Так, слова бувають закручені. Насправді я люблю гратися словами, я не люблю писати примітивно, люблю писати, використовуючи якомога ширше от все багатство нашої мови. Є, у Мері є закручені слова, там є такий персонаж криничник Мефодій, він трішечки дивний взагалі персонаж, а ще він любить вживати застарілі слова, так звані архаїзми, і там багато є слів, які одразу дякую тобі за прекрасне питання. Слухай, прекрасне питання, одразу критика. А крім Мері, скажи, будь ласка, ти ще читав якусь книжку? Ніяку. Ну, дивіться, добре, я зараз про Мері спочатку, але дякую тобі. Так от, для того, щоб зрозуміти всі слова, в кінці книжечки є навіть словничок Мефодія, там пояснюється, що рамена – це плечі, що, ну, там є цілий от перелік тих слів. Фінал там несподіваний, так, фінал несподіваний, багатьох він захоплює, багатьох розчаровує. Фінал відкритий і у фіналі, мабуть, постає ціла низка запитань, а що ж це було і хто такі деякі герої, і що далі? Що далі, мабуть, я все ж таки хочу написати, навіть швидше, що було до того. Але не всім слова здаються покручені в цій історії, тому що книжка Мері у 2020-му, здається, році увійшла до так званого почесного списку Андерсена. Це такий перелік творів і авторів, який складають із авторів з усього світу. Над якими ви книжками ще працюєте? Ось, дивіться, про їжачка написано, продовження буде, бо там теж фінал такий. От буквально нещодавно ми бачили сценку, і фінальні слова там були назустріч новим пригодам. Оце приблизно так закінчується книжка про Тю, тому пригоди будуть наступні. А ще працюю над книжкою про машинки. Там буде багато різних машинок цікавих. Головна героїня Бібіка, червона маленька машинка. А ще там буде дідусь Шева великий, Шевроле.
такий дуже гарний Шевроле Імпала, здається, 67-го року. Подивіться в Гуглі, який красивенний автомобіль. А ще там буде трошечки дивний Авдій, в якого дах час від часу їде. Це такий та Ауді, так. А ще там буде Мартин, найдорожчий, найпихатіший. А ну хто вгадає марку? Хто такий Мартин? Мерседес. Ні, Мартин. Мазерати. Дорослим теж можна брати участь. Астон Мартин. Ні. БМВ там буде білий Бін і чорний Поркі будуть там. Два дружбанчики будуть, пацанчики такі. Чорний Поркі і білий Бін. Ламборгіні. О, Астон Мартін, так. Дуже потужний, дуже гарний і дуже дорогий. Словом, що? Мустанг. Ні, Астон Мартін. Є такий автомобіль англійський, так. Там буде в мене один із героїв Мартин. Словом, отака цікава історія для тих, хто любить техніку, а машини, в принципі, цікавлять всіх, і хлопчиків, і дівчаток. І найголовніше, що там будуть дуже такі характерні герої, і сподіваюсь, вийде цікава історія про те, що завжди, про що я пишу завжди, про любов. Отак. Про дружбу, про взаємодопомогу, про якісь цікавезні пригоди. Давайте наступне питання. Хотіла запитати, як ви придумуєте свої твори? О, отак, сідаю, отак. Тільки в мене ноутбук. Ще ноутбук, уявили ноутбук, отак кладу руки на ноутбук. Закривай очі, пишу як... Якщо нічого не придумується, я встаю. Якщо нічого не придумує, так сижу. Дружина каже, що ти там сидиш? Я таке все зрозумів. Я пішу. От. А якщо придумується, я починаю. Як на піаніно. Понятно. Так, я можу на всі букви. Я можу з закритими очима. Серйозно, і все буде правильно. Ну, будь ласка. А у вас є діти, і вони вам допомагають придумувати казки чи ні? Діти є. У мене є Влада, вона старша, їй 20 років. Вона вже свої пише, вона мені не допомагає. Колись допомагала. І є Злата, їй 10. 11. Вже 11 років. Нещодавно, в цьому місяці їй виповнилося. Вона теж щось своє вже пише в ноутбуці. Але взагалі-то вони, звісно ж, мені допомагають, бо вони в мене є, і це вже таке, знаєте, велика така і суттєва причина щось робити і для них, і для інших дітей. От я і роблю якісь цікаві книжки. Як вам прийшло на думку персонаж «Чудове чудовисько»? «Чудове чудовисько»? Так, як? Якби ж я знав. Не знаю, не пам'ятаю. Це було давно. Перша книжка вийшла в 2006 році, вас не було ще на світі. Більшість з вас, так? І тому я не пам'ятаю, бо це дуже давно. Я просто хотів якусь історію гарну написати. А чому чудовисько це, чому воно таке рожеве? Хто його знає? І, в принципі, багато речей, як з'являється та чи інша якась думка, деталь, що виходить історія, я не розумію, як воно з'являється. Ну, тобто складно пояснити. Так, от я ж показував, от сідаю, що так, і воно якось з'являється, і ти починаєш писати, і це складно, так, це процес, але треба багато думати, а потім, якщо навіть придумалось, то треба багато працювати над цим, щоб вийшло не просто там записав і все, бо так може кожен, а щоб вийшло і цікаво, і весело, і гарно, так, і ще й щоб бажано, щоб комусь крім тебе сподобалось, так, бо потім приходить отакий гарний хлопець і каже, так, бо це Мері, прямо, ну, не знаю, ну, що це ти написав таке? Прямо в мене аж враження від тебе не дуже гарні. Ну, тож треба дуже старатися. Буду старатись краще, друже, буду краще старатися. А ти спробуй все-таки почитати тоді
Ужа, скільки років тобі? Дев'ять. Дев'ять. Ну, вже Ониська, може вже й трошки запізно. Спробуй чудове чудовисько. Або три казкові повісті. Там всі три повісті підходять. Якраз на 9 років прекрасно. А вийде чи якісь книжки на подобі викусаних історій? На подобі викусаних. Викусені історії. Це мені теж дуже подобається ця книжка. Вона багато в чому не схожа на більшість моїх книжок, тому що там такі от реальні історії. Там немає ні драконів, ні чудовиськ, ні привидів. Там є звичайна родина і є стосунки між дітьми і батьками. Нібито буденні якісь ситуації такі, побутові навіть часом. Але в тих ситуаціях ми всі впізнаємо себе. Вони такі зрозумілі і знайомі, і часом навіть рідні. Що, ну, я не чув ще негативних відгуків про цю книжку. Тому я обов'язково ще щось подібне напишу. А саме перша книжка вийшла 2006 року? 2004 року. 2004 року вийшла книжка про Ужа Ониська. Це була найперша. Якесь питання прозвучало? Про Ониська? Скільки вам років? Я точно не знаю. Ну, я думаю, що приблизно 12. Ну, 35. Десь так. Судячи з того, що мені вдається писати, і воно плаває, знаєте, буває там 8, буває 12. Іноді треба бути дорослішим, я себе примушую. Ви, мабуть, навпаки ростете. Я розумна, хто його сюди пустив? Як тебе звати, нагадай ще буде? Богдане, слухай, ти страшенно розумний. Може, ти просто вже виріс із моїх книжок? Так, хтось там питав. Давай. А є книжка про Мері Поппінс? Про Мері Поппінс? Книжка є. Але у мене є Мері без Поппінса. Просто Мері. А про Мері Поппінс написала інша авторка вже давно. А я написав просто Мері. А кривава Мері є в книжці про день народження привида. Щоправда, там про неї є лише згадка, бо вона така страшна і виробляє такі речі, що я її в книжку не наважився вписати. О, там є про неї згадка, там є різні інші привиди, а кривава Мері... Може, в другий том увійде. Ну, хто там? Ну, а давайте, хто ще не... Ну, давайте. Я працював в технікумі. Це майже те саме, що школа, але технікум. О, працював, причому багато років. Давайте отак якось по порядку. Хто? Це новина для мене, я не знав. Уривки з моїх казок в твоїй школі. І у вас. Так, добре. Це приємно, що є. Сподіваюсь, воно вам там в тій школі не дуже заважає. Оті уривки. Я хотіла спитати, віршик про собаку Бараку. Це ви писали? Це я писав. Причому в мене є два вірші про собаку Бараку. Собака-барабака, не просто так собака-барабака, собака не просто. Оцей? Чи інший? Так, а є ще інший. Собака-барабака, не просто так собака. А що вас направило книжки писати? Життя направило таке, таке було життя, що я завжди любив читати. А хто любить і багато читає, той рано чи пізно спробує щось писати сам. От я і спробував. А чому я серйозно до цього почав ставитись, то вже така довга історія життєва. Ну, насправді так склалося життя. Я ніколи не мріяв бути письменником. Не міг собі уявити, що письменником можна бути. Ну, як це? А вийшло. А які ви книжки написали? А отам вийдете за двері, і там є книжки. І то всі, які там є, то всі я написав. І чудове чудовисько, і про привидів,
І ще багато яких там немає, але я їх теж написав. Наприклад, про маляку і драконів. Цілих 5 книжок про маляку. А скільки книжок ви написали? Я маю виданих 40 книжок, виданих, так? Ті, що стали книжками і вийшли друком. А ще є кілька написаних, ще не виданих. А що, ну, чи будете ви... То балакай, а, бачу. Чи будете ви писати наступні частини «Чудового чудовиська»? Я думаю, що ні. Як це не прикро звучить? Я вже багато років казав, буду, хочу, а воно не пишеться, тому ні. А якщо раптом напишеться, то буде сюрприз. Можна? Давайте ви, а потім ота дівчинка. Я прийшла сюди, щоб дещо сказати і вам подякувати. Це зв'язано з чудовим чудовиськом. Десь у 7 або 6 класі на відкритому уроці я грала чудового чудовиська у спектаклі. Я хотіла вас подякувати за те, що ви написали це прекрасне чудо, бо завдяки цій книзі я познайомилася зі своєю найкращою подругою і досі з нею дружу. Отак от. Навіть так буває. Дуже дякую. У мене навіть фотографії є. Дуже дякую. Це приємно. Це приємно. Бачите, книжки навіть можуть поєднувати людей і здружити когось. Скоро доживусь, що будуть мені розповідати, завдяки вашій книжці я знайшла свого чоловіка. Або одружився. Оце такого ще не було, а це дуже приємно. Дуже дякую за цей малюнок і за цю історію. А як давно ви почали писати книжки? Ось. Ага, в 2004 році вийшла моя перша книжка, тобто десь цей період я почав писати. Ну, трошки раніше, звісно, так? От там була дівчинка, тримала, будь ласка, я обіцяв їй, так, ага. Слухайте, в мене є книжка, називається «Неперевіршені задачі». «Неперевіршені задачі». Книжка написана в співавторстві з Кузьком Кузякіним. Може, хтось знає такого автора. Він любить всілякі задачі. От він придумав задачі, а я зробив з тих задач вірші. І вийшла дуже цікава книжка, з якою можна сидіти там, не знаю, в колі друзів, в родинному колі. І читати вірші, і ще розв'язувати задачі, які в цих віршах, власне, і зашифровані. І дуже довго розглядати малюнки, бо на малюнках є і підказки, і ще додаткові завдання. Неперевіршені задачі, тут її сьогодні немає, але вона існує в природі, в інтернеті можна шукати. А яка у вас остання книжка була? А ні, останньої книжки в мене ще не було. Не спішіть. Найновіша. Найновіша це називається. Найновіша книжка називається «Малим дітям про все на світі. Енциклопедія в казках». Здається, це найновіша. А ви будете ще писати книжки? Я буду ще писати. Буду. Так, я бачу, за дітками не встигаю, але я із відповідальною місією. Я від імені всієї родини і від свого 10-річного онука вам хочу щиро подякувати, тому що саме ви подарували йому цей чарівний світ читання. Завдяки вашим книгам і вмілому підбору бібліотекарші, це Ніни Іванівни, правильно я кажу, так? Яка порадила йому вперше почитати 2 роки тому, і після того Сашка, я не впізнаю слово. Я приходжу додому, де Сашко, може щось трапилось, він не посидючий. Ні, він читає. І до цього часу це так. Тому дуже дякую, творчих вам досягнень, і вважаю, що коли вже буде мир, Сашко свою мрію здійснить і зустрінеться з вами особисто там вже. Обов'язково. Хай так буде. Бачите, іноді запитують, а навіщо ви пишете, для чого, а що вас спонукає, що вас надихає, а ось навіщо, бачите? От заради таких історій про дружбу, про те, що дитина починає раптом читати. Ми ж всі знаємо, що читати корисно, але іноді не хочеться, так?
І дуже багато батьків справді дякують і розповідають про те, що от саме з вашої книжки почали любити читати. Це дуже приємно. Давайте що, ще є в нас час? Давайте питання. Аліса? Рената? Майже Аліса. Ну як байже? Ні, не завжди легко. Буває легко, а буває не дуже. Я вже казав, що це праця, так? Треба думати, щось вигадувати. І в першу чергу, щоб тобі сподобалося. От щось придумав і думаєш, о, класно, це цікаво. А потім ще ж треба, щоб комусь сподобалося. Тому це праця. Бо дехто каже, о, прийшло натхнення. Раз, написав натхнення. Де, яке? Натхнення. Звідки воно береться? Ну, до мене то надихун приходить такий. Страшний зубатий надихун. Але ж не завжди. От хлопчик з мікрофоном. А ви скільки тратите на час на книжку часів і днів? Я зрозумів. Буває місяць, буває два, буває рік, буває два роки. По-різному. Залежить від обсягу книжки і від багатьох обставин. Пишеться, не пишеться. Ну і так. О, аж сам здалеку, будь ласка. Дякую. Будь ласка. Ні, живу недалеко, так. Скажіть, будь ласка. Ой, де? Аж в кінці. Ну давайте, хлопці там. Слухай. Хто вас знає? Дихнув. А, та я ж казав щойно, надиху. Надихнув. Написати маляху принцесу драку. А, от я розповідав, що в мене є злата маленька, золотенька дівчинка. Їй вже 11, а коли я писав про маляху, їй було значно менше, вона якраз була така цікава. І я собі так уявляв маляку приблизно, як таку дівчинку, як Златуська. От, мабуть, вона найбільше мене тоді надихала в той час. От там дівчинка, прошу, будь ласка, так. Про монстрів? Ну от про привидів. Чудове чудовисько, там купа монстрів. Там чудовисько, там такой. Повно. Я зараз не встигну всіх перерахувати, будь ласка. От коли вийде нова книжка, я не можу знати, бо написати я написав, а далі видавництво, так? Роблять ілюстрації, працює редактор. І плюс зараз, ви ж розумієте, війна. І дуже складно з усім, так? І найбільші друкарні в Україні були в Харкові. Тепер вони зупинилися. Сподіваюсь, що цього року вийде нова книжка. Дуже хочу, щоб вийшла не одна книжка. Зараз ще готується, може хтось знає серію про маляку. Зараз готується перевидання цієї книжки. Ну, цих книжок, скажімо так. Може швидше вийде перевидання, може вийде щось зовсім нове. Побачимо. Будь ласка. Скільки ви вже років пишете книги? А от рахуємо, 2004 рік і 2022. 18. Ну, 20 років точно пишу, бо я почав трошки раніше. Перш ніж вийшла книжка, треба було ще почекати. Будь ласка. А коли у нас вийшла перша книжка? І як вона називається? «Пригоди вожа Онизька» або «Володар Макуци». 2004 рік. Хлопчик. Друзі, ну я не можу, в принципі, дивіться, от ви зараз тут сидите, це приблизно, який рік там, 6, 12, так, максимум. В принципі, більшість моїх книжок так чи інакше розраховані на цей рік. А далі вже справа, що кому подобається, так? Про війну обов'язково вже з'являються і буде з'являтися дуже багато книжок про війну, бо, на жаль, війна – це найважливіше, найграндіозніше, найпечальніше, найтрагічніше, що з нами з усіма сталося. Тому про це буде дуже багато різних книжок, я думаю, що так чи інакше і я писатиму про війну.
Може, це не буде книжка просто про війну, але цієї теми ніяк не оминути, бо на жаль, вона вплине на життя кожного з нас. А мої книжки ж теж про життя. Бабуся оголошує війну. О, я вже, виявляється, написав. Так, бабуся оголошує війну. Це друга книга із серії про Бужаваниська. Перша книга «Пригоди Бужаваниська», друга називається «Бабуся оголошує війну». А третя книжка називається «Корова часу». Так, друзяки мої любі, давайте так, хто вже запитував, то дайте можливість іншим запитати, бо ми до вечора не розійдемося. Будь ласочка. А ще ж фоткатись, а ще книжки підписувати. Прошу. Знак зодіака. Стрілець. Народився? Подивися в Вікіпедії. Будь ласка. А чим ви захоплюєтесь, крім того, що пишете книжки? Життям. Та різним. Ну, я люблю збирати гриби з дружиною, йдемо по гриби, шукаємо, там нишпоримо. Люблю спортом займатися, і не тільки займатися, а й слідкувати там за різними всілякими командами, спортсменами. От. Це футбол, можу, переважно. Ну, а взагалі нічого екзотичного, так? Читати, звісно. Читати і писати. А, писати не можна казати, так? Дуже люблю прийти, дуже. Я полюбляю, та різне, головне, щоб було цікаво. Зараз читаю Гашика, це із сучасних. Із сучасних Жадана люблю. Я вам дуже вдячний. Дякую, ми всі бажаємо вам миру, щастя, злагоди, творчих успіхів і нових літературних новинок. Дуже дякуємо. Миру всі нам, дорогі друзі, і до нових зустрічей. Дуже дякуємо, що ви прийшли на це цікаве свято.